Обов'язкові 50% української музики у теле- і радіоефірі опинилися під великою загрозою. Верховна Рада скасовує квоти. Відповідний законопроект пройшов перше читання. Раніше того ж хотіли деякі власники радіостанцій, але за минулої влади суд наполягав на підтримці національної культури. Щоправда, більшість радіостанцій виконують закон формально, крутять українську музику вночі. Що далі чекає на українських виконавців, з'ясовував Стас Фещенко. Навіть у Львові українська музика з першого разу не відшукується, а Уляна її любить. Переважно в машині лунає музика українських співаків, ну або класика, відома зарубіжних. Інший музичний полюс – Донецьк. Української музики є куди рости, і в плані текстів, і в плані самого звучання. А поміж ними народна депутатка Олена Бондаренко любить джаз і дещо з українського. Мені дуже подобається Гайтана, дуже подобається Лама, некоторі речі Океана Ельзи. Пані Бондаренко – авторка поправки, яка більше не вимагає від радіо половину ефіру забивати українським. Каже, виграють нішеві станції, які крутять джаз, класику та рок і не можуть знайти вітчизняного продукту. Ну і слухач. Получит неограниченный выбор самый главный человек в нашем государстве – это слушатель. Виграє Росія, запевняє депутат Кириленко. Каже, власники радіо не українці, платити роялті нашим не схочуть. Будуть вимиватися талановиті виконавці в сусідні країни. В Росії будуть всі там співати, отримувати громадянство, там заробляти гроші і там платити податки. Богдан Головацький володіє правами 20 колективів. Він не знає, як поведуться радіо після скасування квот, але помітив нову тенденцію. Людям завжди цікаво слухати своє. Своє – це те, що робиться в Донецьку чи в Луганську. Це своє. Не шукай мене, Бояна, Бояна Марі. Ця пісня посіла першість у чартах якраз у розпал зеленого світла українському. Медхедівець Вадим Красноукий не впевнений, що впорається з іноземними конкурентами. Дуже непросто конкурувати із західними фонограмами, в які вкладено такі бюджети, що, скажімо, там запис однієї пісні коштує більше, ніж заробляє український артист популярний за рік. Гроші на конкуренцію є у продюсера Руслани. У нас є. У нас є. Такі гранди, як Руслана, каже Ксенофонтов, обійдуться без квот. Інші навряд. Ті, хто насправді на плаву, ті, хто дійсно в першому ешелоні, вони і так заробляють гроші, вони і так будуть в ефірах. Квотування допомогло молодим групам, квотування допомогло українській музиці. Та поки закон не набув чинності, співаки не б'ють на сполох голосно. Вони на морі. А я на морі. Станіслав Фещенко, Світлана Фечун, Наталка Волосацька, Омеляно Щодляк, ТСН 1+1.